Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка Wi-Fi Smart Camera, яка встановлюється в патрон E27. Посилання на неї залишу в описі до відео. Прийшла в компактній картонній коробці. В комплекті патрон E27, який можна закріпити на стіні або стелі. Два гвинти і дюпелі для кріплення. Сама камера та інструкція англійською. Корпус пластиковий хорошої якості. Навколо камери знаходяться звичайні світлодіоди для підсвітки та інфрачервоні для зйомки в темряві. Також є мікрофон і ззаду динамік. Камеру можна встановити в люстру або будь-який патрон E27. По розмірам діаметр 68 мм, висота приблизно 125. Знизу також є кнопка скидання на заводські налаштування і роз'єм для карти microSD. Для зручності підключення я використаю ось такий перехідник з розетки на патрон. Після підключення живлення в камері щось клацає, потім вона обертається, ніби орієнтуючись у просторі, і повертається у вихідне положення. Потім каже: «Очікую підключення». І казати буде це, доки ви не підключите її до Wi-Fi. В інструкції вказано, що треба скачати застосунок Easy Life. Є і в Play Market, і в Apple Store. З іншими подібними застосунками вона теж має працювати. Тож качаю застосунок і встановлюю його. Приймаю умови і обираю країну. Далі можна зареєструватися, авторизуватися за допомогою Фейсбука або підключитися локально. Спочатку спробуємо локальне підключення. Підключіть джерело живлення та зачекайте 30 секунд. Зробили. Утримуйте кнопку Reset протягом 5 секунд. Wi-Fi має бути 2,4 Гц, і це не дуже зручно. У мене на телефоні з 2,4 навіть YouTube тормозить, тому щоб переглянути відео з камери, мені потрібно постійно змінювати мережу з 5 на 2,4. Тож, після утримання кнопки, при локальному підключенні в списку точок доступу Wi-Fi з'являється камера. Підключаємось до неї. Таке підключення можливе лише коли ви знаходитесь в межах дії Wi-Fi, і камера заміняє собою ваше підключення до роутера. Далі в застосунку вводимо пароль до камери 1234456, потім його можна змінити. Вводимо ім'я камери. Готово, і тепер ми маємо доступ до зображення з камери. Зображення на телефон передається з невеликою затримкою. Можна повертати камеру як завгодно. Так, зображення виходить перевернуте. В такому випадку в налаштуваннях перемикаємо повзунок Rotate Image. О, тепер нормально. Звісно, можна зробити фото або записати відео. Відео записується в HD 1280x720, але це не справжній HD. Це, скоріше, розтягнутий 680x320 пікселів. Можна і Full HD обрати, але сенсу в цьому немає. Ще можна наближати зображення.
Натиснувши на мікрофон, можна щось сказати через динамік камери. Раз-раз. Також є motion tracking, і він працює. Камера дійсно відстежує об'єкти, що рухаються. Є декілька режимів нічного бачення. Перший – це інфрачервоне бачення. Відео буде чорно-білим. Через камеру, до речі, можна побачити три інфрачервоні світлодіоди, які задіяні для підсвітки. Та інтелектуальне нічне бачення. Якщо руху не виявлено, зображення буде чорно-білим, але коли пристрій виявить рух, відео стане кольоровим і ввімкнеться ліхтарик. І тепер підключусь, авторизувавшись в застосунку, а не локально. Таким чином, доступ до камери можна отримати з будь-якої точки світу. Після авторизації доступно більше функцій в застосунку. Додати пристрій. Тут обираємо перше – додати, відсканувавши код. Підключіть джерело живлення, зачекайте 30 секунд. Розташуйте пристрій якомога ближче до маршрутизатора. Зроблено. Далі обираємо Wi-Fi 2,4 Гц і вводимо пароль до нього. Далі оцей QR-код на телефоні пред'являємо камері. Після сигналу натискаємо «Я почув біп». Пішло підключення. Готово, вводимо ім'я камери і можна користуватися. Затримка у відображенні на телефоні стала набагато більшою, навіть є підвисання. Зі швидкістю інтернету все нормально у мене, телефон Samsung A14. З додаткових функцій з'явилась можливість поділитися доступом до камери і швидкі кнопки керування камерою. Затримка звуку набагато менша. Раз-раз. В цілому всі основні моменти я вам показав. Лінк на камеру залишив в описі. Якщо відео було корисним, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!